В Миколаєві відзначили День пам'яті жертв Голокосту. До меморіалу поклали квіти та вшанували загиблих хвилиною мовчання. Зруйнований житловий будинок без поранених. Такі наслідки обстрілів з боку військ Російської Федерації Миколаївського району. Бійці Добробату допомагають людям відновлювати будинки, що постраждали через російські обстріли. 83-річна Емілія не змогла не прийти в цей день до меморіалу. Її дядько загинув в Богданівці, наймасовішому місці розстрілів на території Миколаївської області у часи нацистської окупації, в якому полягли понад 54 тисячі людей. Шанувати своїх родичів, які в період Великої Вітчизняної постраждали в Богданівці, у мене дядько був. І завжди будемо пам'ятати всіх усопших, погибших во время війни. І зараз, які страдають. Неможливо бути вдома, коли таке відбувається. Ті, хто може ходити, повинні прийти. Біля пам'ятного знаку жертвам Голокосту в Миколаєві 27 січня об 11 годині зібралось близько 40 людей. Шанували пам'ять загиблих промовами, хвилиною мовчання та молитвою, яку читав Юрій Христевич, член правління Товариства єврейської культури. Жертви Голокосту – це жертви світової війни. І перш за все, треба робити все, щоб не допустити війну. А зараз в Україні війна. Треба зробити все, щоб вона скоріше закінчилася. Щоб було якомога менше жертв цієї війни. Тому такі дати, як роковини пам'яті жертв загиблих при Холокості, це дуже важлива подія. Серед присутніх члени єврейської спільноти та представники влади. Сьогодні важкий, скорботний день на перехресті різних вулиць, історичних паралелей. У короткій відстані від єврейського цвинтаря і нашого історичного некрополя, де поховані мільйони миколаївців, українців, які розбудовували це місто, робили його щасливим, корабельним, космічним, науковим, університетським, споглядають за нами. Із небес моляться за перемогу України. Аби віддати шану загиблим, усі присутні поклали квіти до пам'ятного знаку. Це не тільки загально українська дата, це і моя особиста дата, бо мої і бабусі, і дідусь, це батьки моєї матері, вони покоїться у селі Романівка Берзніградського району Миколаївської області. Треба пам'ятати про минулі роки, але сьогодні йде жорстока боротьба. Всього за роки війни, за приблизними підрахунками, в Миколаївській області вбили до 200 тисяч євреїв, розповів Семен Білий. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. За інформацією повітряного командування «Південь», вчора, 26 січня, під час чергового масованого ракетного удару над Миколаївщиною було знищено 13 крилатих ракет. Також вчора, 26 січня, о 8:39 та 10:17 ворог обстрілював берегову смугу Очаківської громади. Поранених немає. А о 9:30 внаслідок ворожих обстрілів в Куцрубській громаді зруйнований житловий будинок. Також без поранених. Таку інформацію надає обласна військова адміністрація. 4095 лікарів та медичних працівників приймали пацієнтів від початку повномасштабного російського вторгнення, що на 20% менше, ніж у довоєнний час. 28 молодих спеціалістів та 90 лікарів-інтернів під час війни приступили до роботи. Понад 200 мільйонів гривень від міської влади та 482 мільйони від благодійників освоєно міськими закладами. Про роботу миколаївських медиків у період війни на підсумковій колегії управління охорони здоров'я розповіла начальниця Ірина Шамрай. Протягом цієї агресії у нас було проліковано більше 5200 поранених,
в тому числі 608 цивільних. Заклади охорони здоров'я справилися з усім. Ми приймали незалежно від сьогодні від місця знаходження наших пацієнтів. Це були і Херсонська область, і місто Херсон. Це були області, які поряд з нами знаходяться. Нам переводили пацієнтів з передової, коли тривали активні бойові дії за 20 кілометрів від міста Миколаєва. Дітей у нас до війни було більше 84 тисяч. Під час активних воєнних дій було всього 23 тисячі. Дітей. Пологові будинки у нас всі три працювали протягом війни. Народилося у нас 1608 дітей. Це значно менше в 2,5 рази, ніж в мирний час, де було 4,5 тисячі пологів. 25 двійин ми маємо в тому числі. Найбільша кількість дітей, які виїхали, це більше 26%, це у віці від 0 до 5 років. Околиця Лиманів. Цю частину села ворожі війська обстрілювали мало не щодня з різних артилерійських систем. Влучання було оце сюди, в бак воно попало, волною вибило це, як його, на городі приход, 8 приходів, воно коло калітки приход теж є, криша, все нема, вікон, воно позабивали вікона, не знаємо, що будемо далі робити. Зараз від Добробату тут задіяні три людини. Їм допомагають господар та його родичі. Коли на будівлі побило шиферини, ці ділянки закрили брезентом. Зараз його зняли та вкладають на вцілілий дерев'яний каркас нові шиферини. Ну, ми більше беремось за криші. Чому нас цікавить більше криша? Бо це сама основа. Якщо будинок будується, він починається з фундаменту, а тут все наоборот. Тобто тут потрібно зверху йти вниз. Добробатівці працюють безкоштовно. Частину будівельних матеріалів надає місцева влада, частину – волонтери, частину – жителі купують власним коштом. За словами старости сіл Лимани та Луперова Наталії Панашій, внаслідок обстрілів на території не залишилось жодного непошкодженого будинку. Тому в сільраді постійно відбувається видача різних будівельних матеріалів. Отримала 10 брусків і один лист USB. То, що мені не вистачає, я отримала. Далі 20 листів шифера, далі 20 досок і 20 реєв. Я сам очутився в такій же ситуації, пострадав. Я теж був прильот возле квартири, розрушило. І, в общем, на своїй шкурі, можна сказати, так все це ощутив і з ребятами допомагаю тепер. В цій громаді даний об'єкт буде п'ятим для чоловіків. Бригада працює по всій області. Пріоритетність ремонтів визначають так. Завжди є об'єкти, завжди, хлопці, є завжди, що по Миколаєву, самому Миколаєві, що по області. Але ми так, беремо, де школу беремо, де беремо, от людям потрібно тут, ну там, да, там є часткове руйнування, ну там ніхто не проживає. То ми візьмемося там, де проживають люди. Є люди, які можуть з'їхати до родичів, і їм теж потрібна допомога. Ну, ми беремося до тих, хто проживає в цьому домі, і той, хто фізично не може собі допомогти. І ми допомагаємо. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина. Без електро- і водопостачання та з замінованими полями так живуть люди в селі Щасливе, що на Херсонщині. Тетяна із жахом згадує, як росіяни приїхали в населений пункт. З 9 березня вони їхали і почали з повороту, там ото той край, вони почали стріляти, прям їхали з танками, почали, там люди жили, ну вони виїхали, прям почали стріляти з автоматів, що там у них стояло на броні, я вам нічого не можу сказати, бо я в цьому не розуміюся. Жінка згадує, на їхнє подвір'я було два прильоти – 8 липня та 7 вересня 2022 року. В результаті останнього поранило її чоловіка. А коли чоловіка ранило, то вони нашим автомобілем відвезли його 7 вересня на Переслав, а 8 вересня мене з дитиною вивезли так само вивезли на Переслав, бо ми просто побоялися тут оставатися. Вони нас привезли, коло лікарні вигрузили. І машину забрали. І помахали нам ручкою і сказали, ми вам машину залишимо в гаражі, як у хлопці не кажіть того, що не зробите. І 2 місяці ми також в окупації були в Переславі, поки чоловік лікувався. Син Тетяни Олександр добре пам'ятає російські перевірки. Потім пішла, перша провірка до нас прийшла, які перевіряли паспорта, це було 13 березня. І я вам хочу сказати, що мене здивувало. Прийшла два автозака КамАЗи, всі розгвардії. Але коли прийшов капітан розгвардії і сказав мені 13 березня, добрий день, в мене щелепа відвисла.
він спілкувався не на українській мові, з нашим суржиком. Або ж він був з Кубані, або з Криму, або наш продажник. Крайні провірки були, це середина травня місяця. Це тоді мене роздівали, спрашували татуїровки, ТСЕ. Олександр говорить, останні дні окупації сім'я застала в Береславі. Вони об'явили 6 листопада комендантську годину цілодобову. Сказали, люди не ходіть, то тобто це для вашої безпеки. Що вони робили? Вони повзривали трансформаторні підстанції, світла в Береславі не було. І в сторону Нового Береслава вони позривали водонапірні башти. Повернулася додому родина 16 листопада 2022 року. Станом на 26 січня 2023 люди в Щасливому виживають завдяки допомозі волонтерів. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Херсонщина. З перших днів повномасштабної війни під постійними обстрілами в Лучі проживала Галина. Квартира жінки зазнала руйнувань через прильоти російських снарядів. Раніше жінка жила в бомбосховищі, зараз намагається відремонтувати власне помешкання. У нас було вдома два прильоти, другий і шостий під'їзд. З потолка, вважає, з криші, а не з потолка, до четвертого етажа все пробило. Вот. Ну, зараз у нас... Как сами видите, тихо, спокойно. Пережили мы много, перестрадали много, в подвалах сидели. Сейчас кое-как домой вернулись, позабивали окна. Вот. А я не уезжала, я здесь с первого до последнего дня. Все, я тут как старшина. Приїжджає до рідного селища Людмила, утім залишитися тут не може. Під'їзд її будинку завалений, сходова клітина зруйнована. Жінка говорить, кожного дня сподівається, що допоможуть розібрати завали, аби мати змогу забрати свої речі та документи. Ми не можемо повернутися, ми просто сюди приїжджаємо і дивимося, щоб, чи робиться наш під'їзд. Ми в 28-му домі, а там третій під'їзд розбитий. До третього етажа немає дійснішої площадки. Ми не можемо потрапити в свій дім. Волонтерські організації привозять до Луча різну гуманітарну допомогу, говорить староста села Світлана. У село поступово повертаються люди, утім більшості з них жити ніде. У нас би повернулося б людей більше, але в нас немає куди повертатися, тому що в нас зруйновані всі будинки, які більше, які менше. Ну, немає ні вікон у людей, ні дверей, дах. Кого так перший етаж, де бульмінія, то ставлять буржуйки. Зараз у нас 63 людини, 45 сімей. Волонтер Миколаївської організації Rebel Volunteers завдяки американському фонду допомоги героям України привіз до Луча більше 40 наборів гігієнічних засобів та теплих ковдр. Благодаря фонду Help Heroes of Ukraine і наша організація Rebel Volunteers ми змогли зібрати набори з гігієною. З хозяйственними такі набори – це Help Heroes, влажні салфетки, санітайзери, мило, ось такі красиві, круті пледики, плюс ще в добавок до цього одіяло і подушки, тобто все саме необхідне, в чому нуждаються люди, які от тільки повертаються додому після того, як освободили Херсон і Херсонську Миколаївську область. Від початку повномасштабної війни вагів постійно приїжджає до селища та привозить ту допомогу, яка потрібна людям. Зараз запити змінилися, говорить хлопець. Так как люди стали уже возвращаться, стали больше просить лекарства какие-то, стали больше просить какие-то хозяйственные наборы, потому что с едой, в принципе, вопрос наладился, уже решился как-то. Поэтому сейчас больше, да, гигиена, лекарства, вещи какие-то теплые, подушки, одеяло, просто теплые вещи и, соответственно, ремонтные материалы для того, чтобы починить свои дома. То есть это USB, шифер, пленки. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.